Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Атака Росії на Хмельниччину. Уламки збитого безпілотника впали на дах будинку, а вибухова хвиля повибивала вікна. В обласному центрі попрощались із загиблим військовослужбовцем. Подорож Україною та чарівний дракон. У Хмельницькому представили першу дитячу книгу з передової від військового розвідника. Ремонт робили, все гарно було в хаті, все, подивіться, що робиться. То воно все падає, все, он стіна має відпасти, та відпасти. Це будинок, який найбільше пошкоджений внаслідок ранішньої російської атаки на Хмельниччину. Тут вибиті вікна, зруйнований дах, стеля впала у трьох кімнатах. Сваха господарів дому Ганна Фелонюк розповідає, господиня була в спальні під час падіння уламків. Була вона, була, і чоловік був тут, але вони якось так біля стіни стали і збереглися. Господарі обох будинків, які пошкоджені внаслідок падіння уламків, відмовилися говорити на камеру. Допомагати ліквідовувати наслідки удару прийшли, зокрема, їх колеги по роботі, сусіди та родичі. На місці також працюють комунальники та рятувальники. Що тут можна казати? Розкажіть. Тут обичніть. Вибухова хвиля пошкодила також сусідні будинки в громаді. Загалом їх 5, як розповів Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук. Господар одного із будинків Сергій Мудрик каже, які ушкодження має його майно. У мене не було вдома, дружина була вдома. Я був на роботі, вона зателефонувала. Ну, вікна відверті, вікна, бокове вікно, вхідні двері вирвало повністю. 38. Як говорить Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук, гроші на ремонт пошкоджених будинків беруть з державного бюджету, з міського на підсобні приміщення. Зараз на місці працюють 2 комісії, які фіксують збитки. На будинки, на сьогоднішнє, відповідно до сьогоднішнього законодавства, тільки 200 тисяч. А там треба буде 5 мільйонів на дану хату, щоб її відновити. Це я приблизно. Микола Мельничук каже, через вилучення з місцевого бюджету податку на доходи фізичних осіб, сплаченими, зокрема, військовими, в громаді є проблема з нестачею коштів на ремонт пошкоджених будинків. Нас вилучили ПДФО від військових, від правоохоронних органів, від прокуратури, від МЧС. А це значні кошти. У нас постійні, щоденні практично прильоти і по десятками ушкоджені будівель. Ми їх всіх ремонтували. Тепер ми їх відремонтувати не зможемо, тому що в нас не буде фінансового ресурсу. Ні купити матеріали, ні проплатити за виконані роботи. Тобто в нас відсутній буде бюджетний ресурс. Нагадаю, сьогодні вранці Росія вчергове атакувала Хмельниччину. Уламки збитого повітряного об'єкту впали на дах будинку. Про це на офіційній сторінці у Фейсбук написав перший заступник очільника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, травмованих та пожежі внаслідок падіння не було. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Костянтина Пасічника, молодшого сержанта, піхотинця, який загинув 23 листопада під час виконання бойового завдання, відспівували свято Георгіївському храмі Хмельницького. Біля труни загиблого піхотинця родичі й близькі. Попрощатися прийшли друзі і приїхали бойові побратими, розповідає його однополчанин на псевдодід. За його словами, служив з Костянтину з 25 лютого 22-го року. І за цей час загиблий став легендою батальйону, бо був солдатом та командиром від Бога. І балаклії були. І це вже на Херсонщині. У нас ніхто не загинув. Поранені були. Ну, було і я був, та таке діло. Але ніхто у нас не загинув в нашому зводі. Він за хлопців так стояв. Він не, от я старший, то він, я там десь вліз, він те старий маразматик, я тебе зараз сам тобі щось зроблю. Куди ти лізеш? Та себе, каже, не беріг. Такий був. І так попав тож. Міна підскочив. Нові позиції на тому березі зайняли. Трошки в сторону дав. Києцька куни міни скачуть. Побратим розповідає, його та ще кількох військовослужбовців відпустили з фронту попрощатися з командиром. Завтра на передову, розповідає військовослужбовиця на псевдовікаріо. Таку путь проважаємо. Людину, без якої буде дуже тяжко. Допомагав дуже.
людям підтримував їх, казав, що все буде добре. Останні відео його були зняті. Цікаво. Хлопці, тримайтеся, все буде добре. Ми сильні. І я дійду до перемоги. Військовослужбовець каже, командир цінував життя своїх солдатів. Якось врятував і її життя. Хороший був командир, захищав своїх хлопців, спасав багато людей. Дуже відповідальна людина. Ніколи не боявся. І підтримував людей, і люди були впевнені в ньому і завжди йшли за ним. Вікаріо каже, Костянтин на війні мав одну мрію. Пройти війну. Він казав, що я впевнений в тому, що я пройду її до кінця. У молодшого сержанта, який прожив 43 роки, залишилися батько, вдова та син. Ховали героя на Алеї Слави. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Підприємець Анатолій Посвістак із сином Олександром розпаковують патріотичні календарі благодійного проєкту «2024 рік – рік перемоги». 13 тисяч календарів, зі слів Анатолія, передадуть до навчальних закладів області. Саме важливе для нас було це організувати людей, організувати, скажімо, більше молоді, для того, щоб залучити, щоб, наприклад, кожен був причасний до цієї перемоги, щоб кожен міг допомогти. Календар підприємець називає не товаром для продажу, а подякою за донат, який направлять на потреби ЗСУ. Які навчальні заклади, зокрема в Хмельницькій громаді, візьмуть участь у благодійному проєкті, розповіла його співорганізаторка, виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти та науки Ольга Кшановська. Ми маємо 53 садочки в нашій громаді, ми маємо 55 закладів загальної середньої освіти, 6 закладів профтехосвіти і 4 заклади позашкільної освіти. Тобто в сумарному виходить більше 120 установ. З якої суми стартуватиме донат, говорить співорганізаторка проєкту, виконавча директорка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Леся Стебло. 50 гривень – такий чудовий пес-патрон, і 50 гривень такий чудовий літак, який допомагає наближати перемогу. Насправді це маленький вклад у велику справу. Ну і перекидний календар з різними патріотичними малюнками, який вартує 100 гривень. Благодійний проєкт із продажу календарів у Хмельницькому організовують другий рік поспіль. Цьогоріч друкованої продукції, зі слів співорганізаторки проєкту, голови громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Катерини Луцик, виготовили втричі більше, ніж минулоріч. В минулому році нам вдалося зібрати більше 400 тисяч гривень, на які ми закупили 6 старлінків, 2 бандерпавери, і частину з тих коштів, які залишалися, ми передали до актуального збору на автомобіль, який був на той час. Цього року, каже Катерина Луцик, як і минулого, кошти, зібрані в межах благодійного проєкту, витратять на те, що військові замовляють найчастіше. Найактуальніші запити станом на сьогодні, які ми маємо, це запити на FPV-дрони, запити на Бандеру Павер і запити на прожектори для ППО. Проєкт 2024 рік, рік перемоги, триватиме протягом грудня цього року і січня наступного. За цей час, каже Катерина Луцик, планують зібрати не менше, ніж 900 тисяч гривень. Ярослав Антошевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Власне, книга була написана з думки, з голови мого сина, молодшого Мирослава. Він ще перед повномасштабним вторгненням, йому було 4,5 рочки, тоді говорить: «Тато, а можна писати книгу про дракона? Чому подорож Україною та чарівний дракон?» Тому що ви в книзі можете, не буду дуже спойлерити, але скажу, що там є реально існуючі історичні місця. Так про свою першу книгу «Подорож Україною та чарівний дракон» розповідає автор, військовослужбовець-розвідник Андрій Максимчук, котрий родом з Хмельниччини. Каже, це перша книга в українській дитячій літературі, яку автор писав, перебуваючи на передовій під час Великої війни. В буток свого часу для сну я просто на всьому, чому міг, на всьому, чому мав під рукою, писав, записував свої думки, складав їх в одне ціле. Організовувала презентацію обласна дитяча бібліотека імені Шевченка в актовому залі університету управління та права. Через сигнал повітряної тривоги на початку заходу глядачі спустились в укриття. На презентації вже в укритті Андрій Максимчук розповів про обіцянку сину написати книгу, згадав під час повномасштабного вторгнення та вирішив об'єднатися зі збором коштів на потреби свого 132-го окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ. Всі гроші, які зароблять на чарівному драконі,
телефоні передадуть нашим розвідникам. Під час автограф-сесії відвідувачі діляться враженням. Мені дуже сподобалось, не дивлячись на те, що була тривога. Книга чудова, я купила для внука. Дивилася і заслуховувалася, наскільки людина впевнена, наскільки вольова, наскільки мудра. Мені дуже сподобалась мова. Це справжній українець, справжній воїн. Наклад книги – 7 тисяч примірників, розповів Андрій Максимчук. За його словами, читачі також можуть заплатити за книги, які подарують дітям, що виїхали з окупації. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Все время я був на колясці, і оце в серпні місяці цього року я вже встав з коляски повністю. 22-річний колишній командир танкової роти Юрій Стецюк 13 місяців був прикутим до крісла колісного. Розповідає, поранення отримав під час бою під Слав'янськом 27 червня минулого року. Відстрілялися і їхали в район очікування. Вони підняли дрона і почали мінометами накривати наш маршрут. І один міномет так залетів в посадку, що звели в дерево, і воно впало на мене. Юрій Стецюк каже, у шпиталі у Дніпрі діагностували перелам хребта. Страшно не було. Починав думати, що робити в тому стані, в якому я буду, тому що прогнозів вже на той момент не було. За словами Юрія Стецюка, ніг не відчував взагалі. На початках я не міг рухати взагалі нічим. Повністю ноги в мене не рухались. Все, що нижче пупка, в мене був парез. Починав реабілітацію, звичайно, я з мінімальних рухів, не своїх, а реабілітологи їх робили. Там піднімали ноги, відводили в сторони. Це був початок, тому що я багато чого не міг, і в мене вже пішла тоді атрофація м'язів. Спочатку дуже хотів повернутися до служби, розповідає Юрій Стецюк. Далі, каже, мотивувала жага до життя. Але вже так з часом, вже після півроку, вже почав розуміти, що це буде тяжко і дуже набагато довше, ніж я думав. Тому що з'явилися дуже багато проблем зі здоров'ям, це супутні проблеми. Основне це було бажання встати і вернутися до прошлого життя, яке в мене було. Вернутися, ходити, бігати, це мотивувало. За словами Юрія Стецюка, за 2 місяці реабілітації почав відчувати ноги. Перше, що я відчув, це почало по ногах мурашки, дуже сильні мурашки. Потім через деякий період вже почались більш тактильні відчуття. За останні 3 місяці, каже Юрій Стецюк, в одному із медичних центрів Одеси навчився заново ходити. Я перший місяць приїхав до них на інвалідному візку. Через 3 місяці я вийшов вже з одною паличкою. З 9-ї години в мене вже починалися заняття. Перше заняття – це був спортзал. Друге заняття – це або бігова, або ходьба на далекі дистанції. Це там від кілометра і більше. Найважче було відмовитись від інвалідного візку, розповідає Юрій Стецюк. Прийшов реабілітолог до мене і каже, я в тебе коляску заберу. Це були перші дні. До служби у війську Юрій займався футболом. Зараз має мрію – самому здійснити пробіжку. До академії займався футбол, бокс. Мрія є – це побігати, повністю самостійно пройтись, без того, щоб мене там хтось страхував, підтримував. Там, бо все-таки страхи є ще, але от мрія пробігти, там, хоча б трохи вспомнити, як це. За словами Юрія Стецюка, у планах на майбутнє продовження реабілітації. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.